прем'єра. Начальником слідчого відділу призначається Топтенко Марина Олександрівна. Хто буде виконувати накази колишньої дружини? За що ти мене так не любиш, а? Казати? Особливо, якщо вона досі кохана. Сподіваюсь, колишній тебе звільнить. Влаштував тут бойовик. Ти все управління підставив. Морда, хапай його! Ти ж мені життя врятував, ти розумієш? Давай її оформимо як службову собаку. Оце як службову? Троє у відділку. Якщо рахувати собаку. О, всі мої баби в зборі. Моя молодша, моя середульша і моя начальство. Детективна прем'єра «Топтун» з 4 жовтня рівно о 17:00 на каналі «Великих подій».